Ринок землі працює вже понад 100 днів. Люди продають та люди купують, адже до 2024 року компанії такого права не мають. Втім, це не заважає їм оформлювати угоди через фізосіб. До відкриття ринку землі деякі політики говорили про тотальний розпродаж у майбутньому. Цей пакет законів, який прийнятий, дозволяє розвиватися великим спекулянтам на землі, великим монополіям на нашій землі і, по суті, перетворити нашу землю в заробітки для іноземних і власних олігархічних корпорацій. Але поки цього не відбувається. У міністерстві вважають, що темп роботи ринку нормальний. Але з точки зору повільної, скажімо, поступу земельної реформи, то він, власне, такий, який ми з вами його сформували з точки зору самої моделі. Оскільки в нас консервативна редакція земельної реформи, ми поставили величезну кількість обмежень, виходячи з того, що в суспільстві було дуже багато фобій, дуже багато було страхів, дуже багато було маніпуляцій серед різного роду дешевих політиканів. І ми в цьому форматі прийняли командою рішення, що рухаємося етапно з відповідними обмеженнями. Та президент вважає, що все не так, як хотілося б. Реформа землі. От зараз вона уповільнена, я вважаю. Тому що немає часу саме для того, щоб ми постійно збиралися всі разом, придумували, як це зробити, як швидше, як запустити цей геокадастр. Тому що земельна реформа – це надскладна структурна реформа, яку українське суспільство чекало 30 років. Тому ми вважаємо, що в такому темпі, як ми рухаємося зараз, є свої переваги з точки зору вдосконалення як практики, так і законодавства, щоб мінімізувати будь-які ризики з точки зору неуспішності або якоїсь проблематики, пов'язаної з земельною реформою. Якщо подивитись на земельний моніторинг Держгеокадастру, то площа відчужених земельних ділянок уже досягає 100 тисяч гектарів. Проте це не зовсім так. Тому що це стосується і дарування, і довічного утримання. Тобто не тільки купівля-продаж. Але і це навіть не все. Операції купівлі-продажу – це також загальна цифра, яка враховує не тільки сільгоспземлі, а ще й присадибні ділянки, дачні та інші. Якщо ми візьмемо тільки операції купівлі-продажу і лише землі сільгосппризначення, які якраз і були під мораторієм, то вийде десь 65% від цієї цифри – 100 тисяч гектарів, тобто приблизно 60-65 тисяч гектарів. Тобто в обігу за цей час було десь 0,15-0,20 від усіх сільгоспугідь. Це зовсім небагато, навіть порівняно з першими результатами країн Східної Європи, які відкривали ринок землі. Що показали перші 100 днів з відкриття ринку землі? З якими проблемними питаннями стикаються учасники ринку? Та що може змінитись в існуючих процедурах та правилах? Головний в оформленні угоди – нотаріус. Він перевіряє документи і допомагає їх оформити. Звісно, не задарма. І хоча послуги нотаріуса сплачуються за домовленістю сторін, найчастіше сторони просто ділять їх навпіл. Наразі ціна за їх послуги чимала. Вартість за одну угоду – 8-15 тисяч гривень. Чи можна очікувати зниження? Та чому їхні послуги такі недешеві? Плата стабільно знижується. Ми бачимо вже за це треба власне питати і наших клієнтів. Ми бачимо уже по потенційних покупцях, і які звертаються до нотаріуса, і по їхніх відгуках, що вже таких цифр, які називають 1 липня, які там були чи 10-го, немає. За 3 місяці дійсно, де ціни трошки впали на нотаріальні послуги, там було плюс десь на відсотків 10 вони впали. Чому дорогі їхні послуги? В
першу чергу, тому що вони, як сьогодні говорили, зроблять аналітику по об'єму землі, які є в руках покупця. Посвідчення договорів купівлі-продажу нотаріусами за новою процедурою займає невиправдано багато часу. Наразі алгоритми в роботі нотаріусів покращуються і загальний час зменшується. Утім, часто укладання договорів може тривати від 2 до 8 годин, залежно від ситуації. Основна причина – нотаріуси не мають можливості автоматично перевіряти дані в державних реєстрах, зокрема щодо концентрації землі в одних руках. Саме механізм перевірки концентрації землі в руках одного власника значно збільшує час на проведення операцій. Нотаріус перевіряє дані 2 реєстрів – Державного земельного кадастру та реєстру речових прав на нерухоме майно. І часто дані в них не збігаються. На етапі розробки закону передбачалося, що концентрація земель перевірятиметься в автоматичному режимі і буде винайдене рішення, яке дозволить об'єднати дані з державних реєстрів для швидкого перегляду кількості землі у тієї чи іншої особи. Наразі ж процедура перевірки щодо концентрації землі в одних руках покладається суто на нотаріуса, який в ручному режимі перевіряє відповідну інформацію в реєстрах. Було не раз говорилось в Мін'юсті, що це має бути зроблено автоматично і має бути вицікати ця історія, якщо там хтось 95-96 гектар, хтось приходить з паєм в 5 гектар, то система не має пропускати. Податки сплачує продавець. Вони наступні. Податок на доходи фізосіб – 5% від ціни угоди, тобто оціночної її вартості. Військовий збір – 1,5% так само вираховується від оціночної вартості. Проте часто нотаріуси неправильно розподіляють податки, враховуючи пільги, які не працюють. Є різні категорії земель. Частина з них звільняється від оподаткування при продажі. Це, зокрема, стосується земель ОСГ, тобто для ведення садівництва і таке інше. Що ж стосується сільгоспземель, тобто землі пайовиків, яка була під мораторієм, то на неї пільги не розповсюджуються. Але не всі нотаріуси правильно це зрозуміли. І не всі податки нарахували за такими операціями. І тепер виникає питання, чи буде податкова донараховувати ці податки, і чи не прийдуть листи щастя потім продавцям, чи не доведеться їм додатково платити. У податковій кажуть, що саме нотаріуси в такому випадку будуть нести відповідальність. Так голова ДПС Євген Олейніков в інтерв'ю ЕП зазначив. Проте в нотаріальній палаті вважають інакше. Нотаріус не є податковим агентом. По податковому кодексу платник податку. Той, хто продає, отримує дохід, сам собі нараховує, сам сплачує і сам несе відповідальність за це, крім нерезидентів. Але ми ж нотаріуси перевіряємо це, і ми, не бачачи наших громадян, хіба вони можуть самостійно нарахувати собі правильно цей податок, щоб потім їм не були податкові санкції? Звичайно, що нотаріус допомагає, маючи цифри, оцінки, податковий кодекс в руках, розрахувати правильно податки для того, щоб на наступний рік, коли людина продасть землю, потратить гроші, не прийшла податкова вимога заплатити шалені податки. А от громадянину податки донараховані можуть бути, і податкові рішення прийдуть саме доплатити податки для громадянина, який продавав. Але незабаром все зміниться. У відомому законопроєкті 5600, за словами депутатів, є зміни, які зможуть впорядкувати це непорозуміння. Вон ці норми є в 5600, там вирівнюється історія повністю, і воно через тиждень буде прийнято, і там буде загальна історія: перша продажа 0, друга продажа 5, і третя. І будь-які продажі – це 18% з прибутку, не з доходу. Тобто різницю між купівлею-продажу між придбанням і продажем. От воно, в принципі, я думаю, внормує всю ситуацію. І тим більше буде актуально, враховуючи, що з 2024 року буде перепродажа, очевидно, частини значної земельних паїв, які зараз оформляються на фізичних осіб. Тому проблема зараз є, має бути вирішена в листопаді,
десь, думаю, вступить в дію з нового року, по ситуації, яка склалася по угодах цього року. Значить, логістика наступна. Вони нададуть відповідне роз'яснення, які будуть, ну, власне, до регіональних їхніх органів і так далі. Проблематики цієї не буде. Податкова займе правову позицію з точки зору здорового глузду, а не просто додаткового оподаткування. Від експертної грошової оцінки залежить, якою буде сума податків, сплачених продавцем. Її можна здійснити двома шляхами. Перший – через безкоштовний онлайн-сервіс автоматичної оцінки нерухомості, який створив фонд Держмайна. Другий – замовити довідку у професійного оцінювача. Він складає звіт про оцінку майна і реєструє його в тій же єдиній базі, де оформлюється згадана електронна довідка. Звіт про таку оцінку коштуватиме від 600 до 1000 гривень. Втім, як зазначають учасники ринку, ця оцінка в більшості випадків суттєво перевищує реальну ціну об'єкта, через що зростають податки. Система працює недосконало, здебільшого через те, що незрозуміло, як рахувати, бо ринок тільки запрацював. Наразі ця онлайн-база генерує дані з трьох джерел – зголожень та сервісів Loon та OLX з цінами на аналогічні об'єкти, з експертних звітів оцінювачів та з цін реальних угод. Реальний приклад. Людина хотіла придбати 4 гектари аграрної землі у Бориспільському районі. НГО ділянки – 120 тисяч гривень, ринкова ціна – майже 180 тисяч. А експертна оцінка фонду Держмайна – 170 мільйонів гривень. Угода не відбулась, тому що ніхто не хоче сплачувати мільйони податків. Якщо людина продає землю за 80 тисяч гривень, а її оціночна вартість 200 чи 400 тисяч гривень, хіба це справедливо нараховувати і сплачувати податки з такої оціночної вартості? Комунікація між фондом Держмайна та Держгеокадастром вже налагоджена. Наскільки мені відомо, вже йде відповідне листування і технічне завдання по зміні оціночної вартості програмного комплексу фонду Держмайна, він уже в розробці. Є випадки, коли оціночна вартість завищується істотно, і от те, що було згадано Романом Миколаївичем, це було донесено, ці пропозиції Держгеокадастр висловив фонду державного майна України. Фонд державного майна, як нам видається, їх сприйняв. І тепер питання за зміною підзаконної нормативно-правової бази фонду Держмайна і зміною, власне, самого алгоритму, ну, м'яч на стороні фонду державного майна. Але я хотів би звернути увагу на те, що є процедурні засоби, так би мовити, боротьби із завищеною оціночною вартістю. Якщо модуль генерує надто завищену вартість, то можна замовити експертну грошову оцінку земельної ділянки. Щоправда, якщо вона відрізняється від оцінки, згенерованої модулем, більш ніж на 25%, то висновок необхідно передавати на рецензування. Але якщо він проходить рецензування, то відповідно саме вартість згідна з оцінкою береться до уваги. Звичайно, ми розуміємо, що це все витрати додаткові. Приблизно 50% нотаріусів не приймають довідки, сформовані автоматичною системою. Все рівно посилають до експертних оцінщиків, щоб вони робили повноцінний звіт. Така проблема також існує. Потрібно розуміти, для того, щоб формувати ціну на основі фактичних даних, потрібно зобов'язати нотаріусів реєструвати ціну угоди. Якщо ми відкриємо моніторинг земельний, ми, на жаль, побачимо, що, ну, я не буду зараз точно казати, я пам'ятаю по декільком областям, що тільки 10, 15, 20, іноді 30% угод зареєстровані із ціною. Ну, тобто відбувається договір ДКП купівлі-продажу, а ціни нема. Звісно ж, іноді фонду Держмайна приходиться брати ціну, вибачаю, з інтернету, з OLX. Всі знають ситуацію, коли по деяких районах спеціально робились оголошення на відповідних сайтах для того, щоб знизити або зависити ціну. Ну, тобто, це також існує, це реальна проблема. Дійсно, ринкова ціна буде формуватися півроку, але для того, щоб вона сформувалася, держава мала відповідні дані, потрібно зобов'язати, і це робиться на рівні постанови, реєструвати нотаріусів ціну угоди купівлі-продажу. Хочу підтримати хлопців, вони роблять правильну роботу, щоб зменшити
в цьому модулі ці складові. Я просто бачу по тих емоціях, які є в Раді і всюди. Якщо там фонд це не зробить там за місяць найближчих, то воно занадто буде все, може спричинити якісь там емоції, перерісти в якісь дії, скажімо так. Проте представники влади запевняють, що це технічні нюанси, які незабаром буде вирішено, можливо, навіть до кінця року. Є цілий ряд технічних проблем, які важливі, які просто підтягнуться, воно все буде зрозуміліше і комфортніше. Але це треба робити на рівні закону. Закон через 2 тижні буде в комітеті, він вже написаний, в тому числі, з Нотаріальною палатою. Там такі деталі, які там 90%, які нас слухають, не особливо цікаві. Ну, про що це говориться? Це там вивести умовно садівництво, умовно рахувати концентрацію тільки по одному з подружжя, а не застосовувати там поняття спільної власності для подружжя. Нотаріусам, ну, треба норма, щоб вони цього не робили. Це то, що говорили сьогодні, пов'язані з засвідченням відмови від переважного права, щоб це було нотаріально, і ряд інших, там є, наприклад, юристи звертали увагу на речі, пов'язані зі сроком позовної давності для юридичних осіб, які мають в першу чергу це переважне право. Тому ці деталі підтягнуться. Очевидно, що воно, судячи зі всього, так і мало бути, тому що якщо ви запускаєте якусь нову історію, повилазять речі, які ви наперед не могли передбачити. Це як на рівні законів, так і на рівні будь-чого в житті, виробництв, проєктів і так далі. Я думаю, там він за місяці-два прийметься, і наступний рік він вже буде, скажімо так, більш зрозумілий по техніці. І я не думаю, що якщо буде дешевший цей, і нотаріуси будуть швидше оформляти, і ще щось ми там зробимо з того, що ми говорили, і щось там податки поміняється, збільшиться кількість особливих угод. Ну, в принципі, воно всі ми так десь передбачали, коли там цю земельну реформу обговорювали, про це говорили, але воно насправді так і відбувається, що люди, селяни не спішать її продавати, і нічого особливо не помінялося.